Добрий день. Днес вам укажу своє место. Но затім подивайтеся на тенто красний згует. Хески. Спочатку поїдемо до найлепшого входу в моє місце. А найлепші є, продажи там лебні ціни. Іменується Фікс Прайс. То є пам'ятник ВДВ. Але то є пам'ятник Зверєву. Он був добрий воєводце в Первній світовій валці. А що ти делаєш? А того є нова наша бруфарська драга. Займовий факт. На ній було вичлено 14 мільйонів. Але 16 мільйонів відведав наш староста. А нині його привзала поліція. То є русське, то є нормальне. І саме обшити місто. Лише ти єдин нормальний обход. І сам часто ходім цим. Протоже теть вані естетикову. Ось посолиться. То є помадка власт матка. На почест великого витерстві. А то є як помнік. А в цьому ні Кубичов Манжев. Он поставив Ускутський острог. Що то є? Не віте? То є наша дідо-дівадова. Теть пійдуть туди. Буду діватися на наш русський кіноблокбастер. Goodbye, Америка. Дяки за прохліження. Adios. А то є наша ді...